помовчиш. Що ти? Я, да, я людині... Коли ти починаєш розмовляти... Ти кричиш! Ти мені слово не даєш сказати! Тихо, начальник! Тихо, громадяни! Стосовно ваших документів. Ваші документи абсолютно ідентичні. А головне в їх ідентичності, що на них немає підпису нотаріуса. А це значить, що ці договори купівлі не внесені до єдиного реєстру. А це значить, що ці документи, ну, просто папірці. А що ж тепер нам робити? Як мінімум розбиратися з вашим ріелтором. Та як тут розбиратися? Контора зачинена, телефон вімкнений, цей дюк одеський. Да, ну, якщо ви вважаєте, що стався злочин, пишіть заяви. Угу. Ручка і листочок є, начальник? Ну, звичайно, є. Так. Ось. Ручка. О, дякую. Дай. Ну, не буду я вам заважати. Я слухаю. Ваш будинок проданий два рази. Документи продубльовані. До реєстру... Оборудку не внесено, але по факту замах на шахрайство в особа крупних. А головна проблема – на всіх паперах підпис вашого сина. Капітане, я тебе дуже прошу, притримай цю справу. Ну, звичайно, Степан Павлович. Звичайно, я вас прикрию. Я ж вас 100 років знаю. Знаю і не перестаю вас поважати як пряму і чесну людину. Дякую. Дякую, капітане. Я скоро буду. Так, звичайно. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка. О, дурень. Славік! Заводь машину. Добре. Можна тягнути? Можна. Білет номер 17. Прекрасно. Готуйся. Вибачаюсь, можна цього бурмота? Ай, батя! Я перепрошую, а що відбувається? Запишіть студента Грушко на перездачу. Дякую. Батя, що ти робиш? Чуєш? Алло, що ти робиш? Ти що робиш, негіднику? Я сесію здаю, як ти її хотів. Ти навіщо мій будинок продав? Не твій, а мій. Маю повне право. Це будинок не твій, а мого батька, твого діда. Це так ти шануєш його пам'ять? А нічого, що дід мені його подарував? А нічого, що я в цьому будинку виріс. І ти в ньому виріс. І діти твої мають в ньому вирости. Які діти? Може, я взагалі child free? Хто? Замість мозку в тебе free. Це ж треба додуматись. Два рази продати одну і ту ж саму хату. В смислі? Що значить два рази? За такі фокуси тебе посадити можуть. І цього разу я тебе вже не витягну. Таке... Що я маю робити? Роби, що хочеш. Але будинок має залишитись в нашій сім'ї, і це не обговорюється, інакше ти мені не син.
Вась, стій! Ріелтор поза зоною. Він поза зоною, а ти скоро на газоні оберешся. Та яка зона, тату? Я хату чесно продав. Чесно? Двом покупцям. Чому двом? Одному? Ріелтор сказав, все оформив. Сьогодні-завтра гроші перерахує. Ану, поїхали до твого ріелтора. Я хочу особисто подивитися, як ти гроші отримаєш. Сідай. Славік, заводь. Ну що, все зрозумів, бізнесмен затріпаний. Кинули тебе як останнього лоха, та ще й крайнім зробили. Чому це крайнім? А тому, що підписи твої скрізь стоять. Тобі срок світить. Що треба? Та ми це, хотіли квартирку подивитися. Ти що, не бачиш? Контора зачинена. Бачу. Вибачайте, шановні. Іншим разом зайдемо. Те, що тебе кинули, не найбільша проблема. Найбільша проблема, що ти, власне, добро не цінуєш. Що тут такого? Дідусь мені його залишив. Я захотів, продав. З цієї хвилини забудь про будинок. Я сам все владнаю, а ти займись сесією. І щезни з моїх очей, щоб я тебе більше не бачив. Славік, що там? Знайшов щось? Славік, знайди мені цього ріелтора. З-під землі дістань. Добре. Познайомся з квартирантами, веди довіру. Може, вони знають, де він. Організуй цілодобове стеження за будинком. Постав камери непомітно. Я маю знати, хто туди заїхав, що заносять, що виносять. Потрапиш в будинок, зробиш ще одну справу. Непомітно. Що це ви маєте жити на першому поверсі, а не ми маємо жити. Андрій! Да! Тому що у нас діти. Нормально, у нас що, коти? У нас теж діти. У нас ще дід, який ледве дихає. Так, да, дід, подихай. Що? Да я ще вас всіх передихаю. Да, дід, все, це не про те, не про те. Батько, ну, пожалуйста, помовчи зараз, пожалуйста. А й мені на другому поверсі подобається, з віком все видно. А на першому тільки кущі. О, як кажуть, устами младенця. Послухай, ти, синку, сядь, посидь. І не лізь, коли старші розмовляєш. О, правильно. Годен. А хто тут старший? Питання є? Питань немає. Тому будете слухати мене. Послухайте, баба, при всій повазі, чому я вас повинен слухати? Так, сядь, а чому я руки прибрав? Чу-ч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 у-
Треба кинути монетку. В когось є монетка? У нас тільки крупні купюри. Крупні Дід, у тебе? А, ну, в мене є пробка від газировки. Підійде? Значить так, домовляємося. Оцей бік. Це ви на першому поверсі, ну, і дід. А оцей бік – це ми на першому поверсі. Ну, стоп, хай малий кидає. Чого? Ну, це його пробка, хай він і кидає, я тобі не довіряю. Давай. Єс! Ну, от. Все просто, да, воно логічно. Що слідувало доказати. Справедливість. Дід, нікуди не ліземо, тут будемо. Телефонним вантажником будемо переносити нагору наші речі. А ти свої речі несеш сам. Тримай. Потім порахуєш, там вже накрито все, пішли. Так, Едік, значить, віза і загран буду йдеш через тиждень. Ти що, здурів? Мені грех за тиждень візу на той світ зробить. Так, Едік, успокойся. Ну, тобі ж потрібна ксіва на інше ім'я. Ну, так ти ж пойми, ти ж знаєш, як це сложно. Я знаю, як це сложно. Ну. Я тобі щойно за це сложно купу бабла відвалив. Слухай, скажи, а що це взагалі за місцевість така? Це комплекс для мисливців і рибалок. Отлично, Едік. Значить так, ти сидиш тут тихонечко, ловиш собі рибку, п'єш пісяшку, да? А я поки ти це привезу тобі ксіви, хорошо?
Ловиш собі рибку, да? Подивись на мене. Я сподібний на рибалку. Я вже сутки в цьому одязі. Едік, дорогой, успокойся, все схвачено. На, переодягнешся. Ну приймається. Хорошо. Так, ну що, давай, швидко попісняшся, я погнав. Давай. Давай. Знаєш, я так подумав. Ситуація складна. З будинком вас кинули. Не нас кинули, а вас кинули. Нас всіх кинули. Ми всі нервуємо, всі на стресі. І зрозуміло тільки одне. Поки йде слідство, нам всім просто доведеться жити під одним дахом. Тому в мене є пропозиція. Згоден. З'їжджайте в гостиницю, ми не проти. У мене є пропозиція. Звести наші контакти до мінімуму. І пересуватися будинком, не стикаючись інтересами. А отут не ув'язочка. Бо в мене інтереси на увесь будинок. Тихо, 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 зятьок. А я так скажу, до рішення суда будинок общий. О. І точка. Тому у мене є пропозиція. Давайте зала, що на першому поверсі, і кухня в нас будуть спільні. Правильно. Согласен. Подвал теж общий. Ну. Домовилися. Ну, добре, хлопці, якщо домовились, то ходімо меблі двигати. Зараз, дід, тільки ось з рамками закінчу. Зятьок. А уж жаль тебе, бжола. Не дістав. Такс! О, Фірде, привіт! Ой-ой-ой-ой, вже втретє спрацьовує. Так не чесно! Джек, о, спокійно, слухай. Я міг крикнути, що завгодно. Я міг сказати, о, дивись, зомбі. Але ж спрацьовує завжди, Фірде. Я виграв, з тебе пиво. Пивом не обійдеться. Водички? Привіт. Короче, ламала я Фері зустрітися тут в гідропарку в кафе. Ну, почилити, потранзити про наші життя дівочі. Пацани, ви не повірите, в неї взагалі подружок немає. Я перша. Значить, план такий. Сидимо ми з Фері в кафешці, ведемо її від дівчачі тренділки. І тут випадково з'являєтесь ви. Привіти, привіти, конфети, бла-бла-бла. Ну і підсаджуйте за столик. Джеміль, вибачайте за свою поведінку на здачі крові. Клієнтка розслабляється, ми з Любчиком зливаємось. Дякую, сонечко! Е, стоп! Лібідо побережи, дурик. Спасибі за копії, капітане, за свій щасний дзвінок. Буду розбиратись. Так, а що тут розбиратись, Степан Павлович? Суд встановить, що громадяни Сохта і Демура самовільно вселилися в ваш дім. У зговорі з ріелтором Жужем. Ніякого суду, капітане, не буде. І ти мені в цьому допоможеш. Бувай. Да, круто ти тоді Каспера по башці каструлери розписала. Досі всіх дівчат стороною обходить. Катя, мені досі соромно так, що капець. Та за що соромно? За Каспера? Він раніше до всіх чіплявся, тепер ні. Тобі всі наші дівчата плодують. Так, тільки він кричав, що я дика. І що я відстаю від сучасного світу років на 300. Коротше, план такий. Спокійно підходимо, падаємо за столик і ведемо прикольні балачки.
Алло, зрозумів? Чел, я хочу її вразити. Знаєш, приголомшити, типу, щоб вау-ефект був. Мені батя бабло всовітав, я її весь цій рісті купити можу. Ізі, ізі, мен. Не обламуй Катю на тему, окей? Все буде норм. Погнали. Вітаю. Хей. Ось вона красуня. Че? Сонце, іди я до жени. Сонечко, привіт. А можна нарішати мені букетів квітів? А? Питання життя і смерті. Так, моментик. Чоу. Чирс. Джем! Вау-ефект! Тюлень, блін. Ну ти дурік. Фаріда, сподіваюся, тобі букетик сподобався. Мына сәлем алейкум, мен дә келдем алай. Мына сәлем алейкум, мен дә келдем алай. Атымы башына аджимай, жибере бердем алай. Атымы башына аджимай, жибере бердем алай. Горела сосна палала, горела сосна палала, під неї дівчина стояла. Під неї дівчина стояла. А що це, дивлюсь, ви, шановна Зарема, так багато готуєте, а? Чи це ваші хлопці так багатько їдять? Ні, шановна Галино. Річ у тім, що на вечерю ще дочка прийде. Студентка. Поки ми будинок шукали, вона в гуртожитку жила. Серйозно? У-ху-ху. Просто в нас така сама ситуйовина. Так. Ой, наша доця – студентка другого курсу. А ваша? Теж другий. Правда? Хм. Давайте, може, я вам щось допоможу. О, ні, шановна Галино. Вибачте, але дві хазяйки на кухні не до добра. До того ж, ви все неправильно робите. Чого це? В смислі? А що я неправильно роблю? Я роблю так, як мене мама вчила. А маму бабуся вчила. А бабусю, я кулінарний технікум закінчила і знаю, що не можна м'ясо просто в кімнаті розморожувати, а макарони холодною водою промивати. А я знаю, що в тих ваших технікумах тільки вчать, як котлети хлібом розбавляти. Угу. А потім, якщо м'ясо з столовки додому тягати. Угу. І взагалі, так. Знаєте, що? Що? Аби що? Голову заморочила. Я сказала, швидше б той суп, бо все, я просто, я за себе вже не ручаюсь. Горіла зосна палала. Джиміль, ну пробач. Я, як майбутній лікар, мала б здогадатися, що ти тоді не приколювався і що тобі справді було погано. Ну, в мене просто якась інстинктивна реакція. Гей, та проїхали, ну. Хоча тепер я знайомий з майбутнім лікарем, який замість допомоги дає пацієнту по фейсу. Ну, я ж вибачилась. Ребят, ну ви приколюєте чи серйозно? У мене просто спрацював інстинкт. Ну, мама суворо виховала, що хлопців треба тримати на відстані. Ще й тато постійно торочив. Народні традиції, звичаї. А Джиміль просто під руку попався. Так, Любчик, нам вже потрібно йти. Ми, знаєте, дуже, дуже спізнюємось. А наступного разу, з поваги до ваших традицій, я прийду на паті.
паранджі. У нас не носять паранджі, дурненька. Може, кави вип'ємо, а? Ну, взагалі-то мені далеко їхати, і ще вечірні затори. Так у мене байк. Так що мені усі затори по цимбалах. Слухай, може ти зупинися на чомусь одному, а? Знайду щось цікаве, зупинюсь. Тобі то що? Росія може збільшити військовий контингент на кордоні з Україною взимку. Про це в ефірі телеканалу заявила заступник міністра оборони. Та лиши це. За її словами, зараз даних, що підтверджують ескалацію, немає. Російські війська на кордоні є, але їхня... Може ця наволоч все ж таки наважиться. Нагадаю, західні ЗМІ повідомили про те, що Кремль... Напасти. Так вона вже, типу, напала, хіба ні? Наче тут би тебе не було. Та то був не напад. То була репетиція. Вони віджали шматочок нашої території, щоб подивитися, проковтне це світ чи не проковтне. А світ проковтнув. І тепер ми з тобою без дому, без рідного краю взагалі, без життя. Слухай, ну, нове життя почати теж непогано. Тим більше в столиці. Так, але Київ – це не Крим. Слухай, та не вірю я, що Росія нападе. Ні, той може, прибачений Путін може і хоче, але народ йому не дасть. Ні, слухай, я багато працював у Росії, я знаю руських. Та не підуть вони воювати, не дурачки ж вони, а? Так, вони інколи люблять там побухати, понти кинуть. Але в принципі, вони хороші. Хороші. Скажи, а бомбили тебе теж хороші руські? Чи, може, ти в підвалі ховався з сім'єю від хороших руських? Чи, може, тобі автоматом за твій український паспорт морду тикали теж хороші руські? Що ти горланиш? Я новостей не чую! А це хижі помахи наших нових сусідів. Поки маленькі монстри ще нікого не покусали. Але хто зна, це може статися будь-якої миті. Послухайте, як вони жужжать. Фікре, іди сюди. А скажи мені, ну що це ти весь час на свій телефон мене знімаєш? За що? До сімейного архіву? Та я типу блогер-початківець. Набридло копіпасти чи репостить. А я зарпік хочеться чимось кульним придвинути. Гайдом там чи лайфхаком. Це ти що зі мною так кримсько-татарською балакаєш? Це точно. Дід Вась, у мене буде для вас сюрприз. Тільки, будь ласка, батькам не кажіть, тому що вони мене не дуже розуміють. Ну, чесно кажучи, я розумію, чого вони тебе не розуміють. Бо я й сам нічого гісінького не розумію. А сюрприз, знаєш, за сюрприз красненько дякую. Бо за останні 20 років в мене тільки один сюрприз, коли мене за спину, значить, радикуліт як схопить. О, ото сюрприз. Всім сюрпризам сюрприз. А від радикуліту якраз добре бджолиною отрутою лікуватися. Пробували 100 раз, не помагає. А вам чого? Добрий день. Добрий день. Лейтенант Сорокін, розслідую вашу справу. Можу поговорити з кимось із господарів? Господарі там, в залі. Приходьте. Дякую. Так все-таки, ну що там ти мені за сюрприз приготував? Ввечері. Меч. Віддай пульт, а? Ага, чого це? Тому що ти тут не сам. Ха-ха, це поки що. А після рішення суду буду сам. Ой, не жени коней. Суд буде на моєму боці. А оце ми ще подивимось. У кого пульт, той і хазяїн. От саме тому і віддай пульт хазяїну, а? Ти, що ти? Я щас. Дай, дурак! Дай! Дай! Дурак! А, больно, нога! Вітаю!
Господарі вдома? Так, я господар. Я господар! А ви, вам чого? Лейтенант поліції Сорокін щодо вашої заяви. Щось наших не чутно. Невже помирилися? Ай. А мій, небось, зразу до своїх бджол побіг. Також за ними впадає, як за малими дітьми. Це що таке? А що там? А, сало! Ну так що таке? Галю, ми мусульмани. Пожалуйста, мені хоч крішнаїти, я ж не проти. Прошу Всевишнього прощення. Прошу Всевишнього прощення. Цього не може бути серед їжі. Прошу Всевишнього прощення. Так. Товариші мусульмані, холодильник в нас один, бувшого хазяїна, общий. Якщо кого-то не устраює, що його продукти лежать біля мого сала, пожалуйста, покупайте собі інший холодильник. Хазяйський? Це означає, що ми за нього заплатили разом з оплатою за будинок. Ми заплатили. О, господи, господи, фу! Хачан, коли вже закінчиться таке життя? Секундочку. Ти давно в Києві? Та я загалом завжди. Це моє місто. І ти кримський татарин? Так. Просто мої батьки зарано з Узбекистану переїхали. Їм в Крим повертатися заборонили. Ну, вони в Києві поселилися. Бізнес її організували. А потім я народився. До дідуся з бабусю в Сімфер їздимо двічі на рік. На свята. Їздили. А мої нещодавно приїхали. Я за Кримом дуже сумую. Зачем там сумувати? Море? Не Мальдіви? Гори, не Альпи? В Швейцарії гори краще набагато. Ну, в Швейцарії я не була. На Мальдівах теж. Так, це легко виправити. Ти тільки скажи, я тебе скрізь звожу. Ти мене не зрозумів. Я за домом сумую. А зараз в моєму домі хазяйнують чужинці, і щодня висмоктують з нього життя, як вампіри. І мені від цього дуже боляче. Ти якась дивна і однозначно мало подорожувала. Я, може, і мало подорожувала світом. Проте я дуже добре пам'ятаю, де моє коріння. А ти? Так, мамо. Я зрозуміла, так, я не спізнюсь. Мені вже час. Та гайда, я тебе підвезу. Я не розумію, це тепер у нас традиція така? Ну, типа, да. Так, Галина! Якщо я сьогодні ввечері теж буду голодний, ну, ти знаєш. Я поняла, поняла, сонечко. Ні, ти голодним не будеш. Я тебе, знаєш, як смачно нагодую? До нас же доця приїздить, так? Смачненько буде, корисно. Не так, як в цих кулінарних технікумах вчать. Бо... Зарема! Ну, це тебе теж стосується, алмаз моїх очей. Хлебіся, душа моя. Я теж, доньку, нагодую і вас фікретом. Я продукти підніму. Добре. Тоді я сало в шухлядку покладу, нічого йому до вечора не станеться. Їсти хочеться. А куди цей мен подівся? Звідки я знаю? Любчик, ми з тобою вже 4 місяці тусимо, так? Да? Я не знаю, як тебе, а мене більше ні до кого не тягне.
та сама фігня, Кет. Стоп. Так, а це що виходить? Що ми з тобою закохались? О, та не знаю. Я якось не думав. Та мені просто в кайф з тобою. Да, мені теж. Так. Ну, тобто, не знаю, я просто завжди вільна була. Так, я теж. Без проблем. Да? Це шквар. Треш. Вибачте. Випадково став свідком вашого романтик ситуаціон. Я профі. І впевнений, що це вам скоро знадобиться. Сподіваюсь, до зустрічі. Дякую. Знадобиться. Навколо кордонів таке відбувається. Людям зараз на довесілля, а він тут ходить, свої весільні послуги пропонує. Так а що ти думаєш, чи вони все ж таки на нас нападуть? Чи ти просто одружуватися боїшся? Кет! Ясно. Окей. Слухай, як би там не було, я тебе не кину. Віриш мені? Так. Алло? Так, мам. Ну, да, трохи стратила. Я вже їду, не переживай. Буду вдома чітко. Все, давай. Треба летіти, то маман приб'є. І що? Куди їдемо? А, та родики адресу кинули. Десь на правому березі, в приватному секторі. А вулиця Салютна, знаєш таку? Ну, знаю місця. У мене там будинок. Був. По сусідству. Погнали. Погнали. Зробив все, як ви сказали. Це добре. А що за люди живуть в моїй хаті? Дізнався? Звичайні люди. Донбасяни і татари з Криму. Чоловіки з дружинами, малий хлопець і дід-пенсіонер. Малий з телефону не вилазить, а у діда спина хвора. Є ідея, як цю компанію швидше викорити. І ще одна справа. Завтра забираємо всю готівку з банку. Сума велика, так що забезпеч надійну охорону. Щось трапилось. Ти за новинами слідкуєш? Чув, що на кордоні відбувається? Думаєте, вони наважаться напасти? Роби, що наказано. Зрозумів. Все забезпечу. Фаріда, а ти точно нічого не наплутала? Ні. А що вони тут роблять? До речі, ти, походу, не там зупинила. Чого це не там? Вулиця Салютна, будинок 9. Будинок 6. А, ти просто коли дивився, до гори дригом бачив. А, так он же, Салютна 6. Угу. Щось я не зрозумів. Опа, подружко. Ну, знов привіт. А що ти тут робиш? Додому приїхала. А, до мене додому. Чого до тебе? Салютна 6. Це мій новий дім, мені навіть батьки адресу не дістали. Так, а все. А можна ще раз, бо я щось не... У мене теж Салютна 6. Родики тільки кинули. От. А, окей. Ну що, йдемо розбиратись?
Не знаю, може виявиться, що ти моя сестра. Катю, не лякай. Дякую. Дякую, що підвіз. Mm. Мам, це я. Взагалі-то це була моя мама. Що? Джан, це трендець. Це повна жесть. Це... Розказуй. Пізніше розкажу. Треба піти подивитися. Підслухати. Ти ж казав, вікно можливостей. Таке там вікно. Повна дупа. Уроди, блін. Дізнаюсь, хто це зробив, очі виколю. Як це взагалі могло статися, Анна? Погані люди всюди є. І там, і тут. Їх Всевишній по землі рівномірно розподіляє. Як і гарних. Нам не пощастило. Я вам скажу так. Проблеми в житті завжди були, єсть і будуть. От у нас зараз проблема. Подонки будинок продали, а? Нічого. Подонки. Знайдемо, накажемо, а з домом розберемо. Вітаю. Ти тепер подонок. Тебе покарають. А ти? Це ж ти мене втягнув. Та я теж. Заспокойся. Все, відповзай. Добрий вечір. Ви до кого? Вечір добрий. А я ваша сусідка. Мешкаю неподалік. Ага. Ну, побачила, ви переїхали нещодавно. Ага. Думаю, зайду, познайомлюсь. Ага. Привітаюся. А, так проходьте, що я вас ви дверях. Та незручно ви що. Та заходьте. Дякую, дякую. Я Лариса, до речі. Я Галя. Галя, для вас тортик. Ой, Боже, який красивий, ну наш. Та ну. Проходьте, ми якраз вечеряємо. Та не роззувайте, сидіть так, Боже, чого. Куди? Наліво. Вечір добрий. І зник, врубаєшся? Ріелтор мій будинок двом покупцям продав. Батькам твоєї Фері і моєї Каті. Ну, дійшло? Мені давно дійшло. Чого ти така, Грися? Того, що коли дівчата дізнаються, хто їх підставив, нашим стосункам з ними гейм-овер. Все, прийшла любов, зав'яли помідори. Чекай, таких ріелтор і підставив. Угу. Якби я, як останній придурок, скрізь свої підписи не ставив, то він би нікого не кинув. Ти теж винний. Чого? У тому, що не догледів і дозволив мені всюди підписи ставити. Якщо Катюха мені просто по пиці надає, то Фаріде тебе на шампур настромить. Хоча нашим стосункам з ними і так вже гаплик. Це точно. Що робити будемо? Думати, Джан, думати. Тут же твоє купання в воді квіти не допоможуть. Я працювала тренерами спортивної гімнастики. Ну, а потім ця спортивна травма, довелось піти. А пенсії у нас які? Ну, ви ж знаєте, малі. То підробляю масажисткою. А ще я можу уколи робити. Тому, якщо вам буде потрібна моя допомога, звертайтесь. Дякую, мене... Подожди, Зарем. Просто я якраз шукала баті масажистку. Серйозно, в нього такі проблеми зі спиною, я вже навіть думала об'явлення розвішувати. Може, ти поможете нам? Так, звичайно, слухайте. Та я свого тата 10 років на світі протримала саме масажами, ви що? Правда? Так. А може, ми прямо зараз попробуємо? Ну, давай. Да? Та, бать, іди, роздягайся. Так, а тортик? Ну, куди тобі тортик? Тобі не можна. Іди. Ведіть. Так, їхні звичаї, бачиш? А от я з'їм тортик. Ну, звісно! Ну, що це? Моя зазулька. Так. Ой, як добре. Ну, які ж у тебе ручки сильні, а? Ага. Так, обережненько. Давайте. Ага. Що все, так? Да? Потихеньку, потихеньку. Ой. Так, давайте зможу. Ага. От. Обережно, обережно. Опа. Так, нормально? Оп. Слухай, так я ж... так я ж, наче, на 30 років помолодів. Вже. Якщо вам мій масаж сподобався, то наступного разу я прийду із своїм масажним столом. Ну, звичайно. Буду чекати. Бувайте здорові. Хай щастить. Щоб ручки не боліли. Ну
тобі Лариса. А така мова. А як там тортик? Бать, ну не починай, я ж для тебе стараюсь. А, Фікрет, привіт. Привіт. А. Дід Вась, а пам'ятаєте, я вам обіцяв сюрприз? Ну так. Ну. Закривайте очі. І відкривайте. Тепер це ваш телефон. Вітаю. Ви теж будете блогером. Так, а як же ти без телефону? А мені тато новий подарував. На честь на весілля. Так, і що мені з ним робити? Я ж не розумію. Добре, сідаємо. А, ну що там? Починаємо як? Освоювати. Спочатку пробуємо селфі. Селфі? Що це таке селфі? Перевертаємо на себе телефон. Ага. І тиснемо цю кнопку. Оцю? Ні, оцю. Оцю? Так. Отак, да? Так. О, а ну. Да ні, ну, господи, ну це що, я тобі, ну тебе поломане, я зрозумів. Ні, ні, камера це як дзеркало, показує так. Те, що бачить. А ну зніми себе. А, ну, понятно. Ти давай навчи мене, як ото звук записують, ага. І оце, як його, відео знімають, давай. Лорема, а де там твій цей Іскандер? Хочу з ним випити за здоров'я наших діток. Іскандер! Ти чого кричиш? А, ось тут. Давай, за здоров'я наших діток, вип'ємо. Я гадаю, тобі вже досить. Ти гадаєш? А ти що, гадалка чи що? Чи може ти моя жінка? Може тебе Галя звуть? А? Мене звуть тоді, коли вже в людини біла гарячка. А. Я нарколог. Так хоч проктолог. Андрій, хвати вже. Галіна! Отстань! Та послухай ти свою дружину, а? Слухай. От ти татарин, так? Кримський. Да хоч римський. Що, тепер не можеш зі мною випити за здоров'я наших діток, а? Ти жінка забороняє тебе. Давай, давай, давай. Монгол ти, а не татарин. Криму він уїхав. Та це тебе уїхали! Жінка, наверное, взяла отак от за абрикоси і пеньками сюди пригнала. Ходімо спати. Він не при собі. Тобто? Почекай. Іди ти. Спати. Не звертай уваги. Ти ж знаєш, у людини від оковитої паморочиться. Завтра все буде добре. Все, спать. Кому тут спати, а кому гуляти, це мені рішать, понятно? Оця горілка куплена за мої гроші, понятно? От коли за свої її купиш, будеш рішать, рішатель. А от тут не в'язочка, гроші Спиридоновича. А він мужик, він мене пойме. Що? Алло. Таксі, салют на 6, в ресторан «Оля Борщ» і бистро! Я тут спу.